30 вересня виповнилося 80 років Мюнхенській змові, коли лідери, тодішні лідери Британії, Франції, Німеччини розчленували Чехословакію, анексували німці Судети. У цей час чехословацький президент Бенеш сидів у приймальні в придбанніку Гітлера і чекав, коли сильні світу цього вирішать долю його країни. Тоді ті, хто мав можливість зупинити війну, а саме розчленування Чехословакії стало початком, Мюнхенська змова стала початком краху і миру в Європі і початком великої війни, за яку українці заплатили 10 мільйонів життів своїх дідусів, бабусів, ненароджених наших дітей. Тому що коли в 38-му можна було зупинити Гітлера, і з ним домовлялись. Сьогодні парламентська асамблея Ради Європи і Рада Європи, ця поважна організація, фактично на порозі ціннісного і цивілізаційного краху. Коли в обмін на внесок, фактично на хабарі від Росії, вони хочуть розтоптати принципи, на яких створювалася Рада Європи, і повернути агресора назад у коло цивілізованих країн. Донбас окупований, Крим окупований, щодня гинуть наші мирні громадяни, військовослужбовці, а старенька Європа, як і 80 років тому, закриває на це очі. Тому що їй треба гроші, їй треба норкові шубки, їй треба газ, їй треба алмази якутські, чи що їм іще треба. Тому я стверджую, що генетична хвороба Мюнхенської змови не лише не подолана, а ми стоїмо на порозі рецидиву. І 8 жовтня на сесії ПАРЄ може бути прийнято це ганебне рішення. Повернення Росії до Європи, до Рад ПАРЄ – це крах самого ПАРЄ і Ради Європи. Крах тих цінностей, на основі яких створювалась ця поважна організація. Ми маємо зупинити наших колег. 30 секунд завершити. Ми маємо зупинити наших шановних європейських колег від цього необачного, ганебного, принизливого кроку, який дуже дорого коштуватиме миру в Європі, цілісності в Європі, поваги до прав людини, до міжнародного права, до загальновизнаних кордонів. Дякую. Будь ласка, від фракції «Народний фронт» Сергій Висоцький.